Він щодня приходить до бібліотеки, щоб закрити вікна плівкою або панелями після чергових обстрілів. Ігор Зеленюк – провідний інженер з охорони праці. Каже, залатати їх вдалося майже всюди. Зараз роботи ведуться на останньому, четвертому поверсі. Ну, заділимо окна, підемо по второму кругу тут, тому що в суботу був прильот. Ділісти повиривало. Де повибивало, приходиться опять по новій накручувати. Пан Ігор показує велику читальну залу та відділи обласної книгозбірні. Зараз вони пусті і розбиті. Немає ні комп'ютерів, ні видань з фондів бібліотеки. Те, що тут залишилося, ми знесли в підвал. А що взяли, що не взяли, то будемо вже, коли інвентаризація буде проходити, тоді вже будемо знати, що є, що чого нету. Провести інвентаризацію в книгозбірні неможливо через постійні обстріли. А ще це небезпечно для життя працівників, яких в місті лишилось 15, каже директорка книгозбірні Надія Коротун. Тому зараз ведеться робота з упорядкування та збереження бібліотечного фонду та майна. Найбільше пострадали вікна, це майже 100 квадратних метрів. Пострадала опалювальна система. І дуже шкода, що не своєчасно були зроблені роботи по перевірці вибухонебезпечних матеріалів в бібліотеці, на території бібліотеки. Через це поступила волога, пішли дощі, і у нас почала сипатися стеля. Стеля сипеться на фонди. Через це, завдячуючи благодійникам, абсолютно весь ремонт пройшов за кошти благодійників і наших меценатів. Ми закрили фонди плівкою, закрили паркетну підлогу, вона також почала підніматися. Ну і вікна закінчують наші хлопці своїми силами четвертий поверх закривати. Бібліотека майже законсервована, говорить Надія Коротун. Працівники приходять для того, щоб остаточно закупорити фонди. Наскільки вони є розграбованими, зараз важко сказати, говорить директорка. Точно відсутні пожиттєві видання Тараса Шевченка, які були родзинкою фондів, та ще деякі дореволюційні видання. Але дещо цінне та рідкісне працівникам бібліотеки, які працювали при окупаційній владі, вдалося заховати. Вони, на наше щастя, заховали атлас світу, якому майже 300 років. Вони заховали видання раритетне «Мастер і Маргарита», яке на одному листі, і ми завжди порівнювали сам роман в книжковому вигляді, і це видання. Співпрацювати з окупаційною владою погодились троє бібліотекарів, говорить Надія Коротун. На превеликий жаль, на чолі з головним інженером сторожа слюсарії електрики також погодилися на співпрацю. Всього було 17 чоловік. Зараз ці люди звільнені за власним бажанням. Нам дуже шкода, що це сталося. Весь остальний колектив, це 150 працюючих, залишилися вірні гончарівці, Україні. Процес інвентаризації в обласній книгозбірні розпочнеться після визволення лівого берега. Зараз він триває в двох херсонських бібліотеках – дитячій імені Дніпрової Чайки та юнацькій імені Бориса Лавриньова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.